Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова. І місію розмовник сьогодні офіцер батальйону «Свобода» 4-ї бригади Національної гвардії Андрій Ільєнко. Андрію, я рада вітати вас у нашому ефірі. Доброго дня. Андрію, у Генеральному штабі кажуть, що сили оборони в результаті наступу мають успіх у районі Кліщівки, а російські пропагандисти ниють, що окупантів вибили. Так, звідти. Ну, ми чекаємо, скажімо так, офіційного підтвердження вже про повне, так, звільнення. Скажіть, будь ласка, про що може говорити ось ці такі здобутки наших сил оборони? Чи можна говорити про те, що це основний Кліщівка, плацдарм вогневого контролю тепер над Бахмутом? Ну, це надзвичайно важливий пункт населений. Це один з ключових насправді сьогодні вузлів московицької оборони саме на Бахмутському напрямку. І бої за Кліщівку були дуже важкі ще починаючи, напевно, там з кінця осені минулого року, і Кліщівка залишалася постійно десь там безпосередньо на лінії фронту. І дійсно цей успішний наступ українських військ в районі Бахмута, а це саме південний фланг Бахмутського напрямку, це дуже важливий момент саме з точки зору розвитку нашого успіху і зламування методичного, системного, поступового зламування всієї кацапської системи оборони на цьому напрямку. Це дуже важливий пункт, дуже важливий укріпрайон там був. І єдине, що я, звичайно ж, вважаю, що нам треба чекати завжди офіційних повідомлень, але безумовно вже зараз можна сказати, і вже певні офіційні повідомлення були про те, що українські війська вони мають успіх на цій ділянці. Це дуже важливо. Генерал Сирський, коментуючи взагалі ситуацію в Бахмуті, сказав, що він впевнений, що ми його повернемо. Він каже, що історія з Вагнером закінчилася, втрати росіян там складають у 8-10 разів більше, ніж наші. І він каже, що все розвивається так, як треба. А от раніше була інформація, що росіяни якраз підтягують туди резерви. Це якраз через ось ці їхні великі втрати, про які каже генерал? Ну, безумовно, втрати росіян там були просто колосальні під час битви за Бахмут, яка, в принципі, продовжується зараз, тому що там на тих самих місцях, в принципі, ця битва і продовжується. Тільки тепер ми їх витискаємо. Дійсно, Вагнер був виведений, але я вважаю, що Вагнер був виведений перш за все тому, що, в принципі, він великою мірою втратив боєздатність. Тому що саме підрозділи Вагнера грали основну роль під час боїв за Бахмут, починаючи з осені минулого року і до весни, кінця весни цього року. І фактично за ці там більш ніж півроку інтенсивних боїв вони понесли колосальні втрати. Вони втратили там величезну кількість свого особового складу. І, власне, їх вивели, тому що вони фактично втратили боєздатність. Ну, очевидно, що там могли бути якісь і політичні причини, що там потім вилилося в цю історію з Пригожиним. Але перш за все це були суто військові причини. Вони понесли величезні втрати, вони втратили боєздатність. Їх відправили на відновлення. Ну, якби так, ну, зараз там вже, я ще раз кажу, в зв'язку з цим подіями там і пригожинським цим так званим бунтом, чи не знаю, як правильно це назвати. Ну, коротше кажучи, в зв'язку з цими недавніми подіями там все взагалі змінилося. Але, в принципі, Вагнер виводили на відпочинок до комплектування і відновлення. Зараз там Вагнера немає вже достатньо давно. Там воюють інші підрозділи регулярної російської армії і інших структур, їхніх, в тому числі різних найманців і всякого такого зброду. Ну, безумовно, якщо ми їх там тиснемо, ну, українська армія їх там тисне, то відповідно вони туди перекидують резерви. Вони туди перекидують резерви, це логічно. Але це означає, що вони знімають ці резерви з інших напрямків. Де так само українське військо зараз перехопило ініціативу, знаходиться в наступі, і їм треба звідти знімати ці резерви або не перекидати їх туди. Можливо, вони планували їх перекидати кудись там на Запорізький напрямок, наприклад, ці резерви. Але зараз вони змушені їх перекидати під Бахмут. Тобто ламається їхня стратегія, ламається їхній план. І, відповідно, це теж частина великої цієї військової стратегічної концепції, яку зараз реалізовує українське командування. Тому так, це все дуже важливо. Тобто бої на різних ділянках фронту мають різний характер. Десь ми наступаємо зараз, от як, наприклад, на Запорізькому напрямку, чи от під тим же Бахмутом українська армія наступає. А в деяких ділянках українська армія стоїть в обороні, але це теж частина глобального замислу і глобальної
стратегічної концепції. Андрію, ви кажете, що ворог оголяє ось ці ділянки, так, змушений перекидати резерви. Скажіть, а пам'ятаєте те, що його говорив про створення резервної армії? Чи, можливо, вже ось ці сили та засоби вони почали, ну, як ми скажімо так, застосовувати і перекидати? Я не знаю, що там конкретно, про що йшла мова, коли там про що говорив Шойгу. Очевидно, що вони готують якісь резерви. Очевидно, що я впевнений, що будуть ще хвилі мобілізації в Рашці. І нам просто треба цього теж готуватися, розуміти свій план. І, в принципі, на сьогоднішній день, ну, очевидно, що якісь, ну, банально, людського м'яса в Росії багато. І вони ще можуть мобілізувати багато. Давайте не будемо себе обманювати, вони далеко-далеко не вичерпали свій мобілізаційний ресурс. Але це не означає, що, по-перше, вони можуть це робити швидко. Це не означає, що вони можуть робити це достатньо ефективно. Це не означає, що у них для цього всього є необхідне. Бо мобілізація і підготовка там підрозділів – це дуже важкий і доволі довгий процес. Він не відбувається отак от по чиємусь бажанню. І, власне, теж в цьому є певна логіка. Да? Там, чому, наприклад, ми саме зараз, наприклад, починаємо певні наступальні дії. Очевидно, враховуючи і ці аспекти. Що, наприклад, якщо ми там будемо довго чекати, то, відповідно, ми дамо час противнику накопичити ще більше резервів. А натомість ми можемо йому цього часу не дати. Тобто все це теж є частина певної стратегічної логіки. І, безумовно, я впевнений, що наше командування військове, воно це всі моменти продумує і розуміє, коли і в який момент треба робити ті чи інші кроки. Андрій, якщо ще говорити про втрати ворога, от так дуже великі цифри називаються. Я просто до чого веду, що інтенсивні бої ведуться, а от чи забирає ворог тіла свої загиблих? Знаєте, от раніше була там інформація, часто от військові розповідали про те, що всі ці посадки, де ведуться бої, вони просто всі в трупах окупантів. Якою є картина на сьогодні? Ну... Я не знаю, тут зрозумієте, яка ситуація. Напевно, вони забирають, якщо у них є така можливість. Звичайно, можуть бути ситуації, коли вони це свідомо не роблять. Ну, тобто, коли, наприклад, ну, там, у них є можливість витягнути тіла, але вони цього не роблять з певних причин. Це говорить про їхній, якби, рівень морального духу, там, я не знаю, ну, по відношенню до окупантів взагалі якось навіть смішно ці формулювання використовувати. Тому якби нам, в принципі, це не є якесь те питання, яке нас якось сильно турбує. Це їхні загиблі. Відповідно, українська армія, вона тим і відрізняється від дебілів і дегенератів, що ми не там знущаємося над тілами загиблих ворогів. Ми там не робимо знущань над полоненими. Тобто це не є частиною нашої військової етики. Ми знищуємо окупантів. Нам головне, щоб вони були мертві. А якщо вони вже мертві, ну що з них взяти? Андрію, також було повідомлення про те, що на Бахмутському напрямку росіяни застосовують хімічну зброю, а саме елемент люїзит, і є начебто постраждалі серед наших бійців. Скажіть, будь ласка, от чи ви стикаєтесь із цим, чи, можливо, ваші підрозділи, ваші побратими? І якщо вороги ось застосовують ось цю хімічну зброю, то, скажімо так, у яких випадках? Це якась зміна їхньої тактики, чи коли вони бачать, що вже все там, знаєте, їм вже кінець, і тоді вони приміняють ось цю хімічну зброю? Якщо говорити про безпосередньо, ну, наш досвід, то, на щастя, ми з таким не стикались, тому мені доволі складно тут щось коментувати. Бо да, безумовно, ми розуміємо, що в наших ворогів є арсенали хімічної зброї, і при певних обставинах вони її можуть застосувати, але і можливо навіть десь обмежено зараз застосовують. Але, ну, якби. Я думаю, що і на цей варіант у нас є певний алгоритм дій, як діяти і в цій ситуації. А можете трошки розповісти от саме про ваш власний підрозділ? Ну, звичайно, про те, що можна говорити, чим займаєтесь, можливо, які успіхи маєте протягом цього тижня або останніх кількох тижнів, місяців, будь ласка. Ну, підрозділ батальйон «Свобода», 4-та бригада оперативного призначення Нацгвардії «Рубіж», знаходиться в боях, в дуже інтенсивних боях.
І можу сказати, що, зокрема, от на ділянці нашої відповідальності за останній час було як мінімум дві великі спроби масованого штурму наших позицій з використанням великої кількості танків та іншої бронетехніки, з використанням авіації. І обидва ці штурми, вони завершилися для ворога тим, що він поніс втрати, відступив, були спалені ворожі танки, була спалена ворожа бронетехніка, дуже, ну, скажімо так, героїчно проявили себе наші бійці, і злагоджена робота змусила ворога відступити з втратами. Тобто такі от конкретно дві ситуації були буквально от за недавній час. Йдуть інтенсивні бої, йде інтенсивна контрбатарейна боротьба, дуже активно працює аеророзвідка. Сьогодні, я думаю, всі це знають, навіть люди далекі від війни, вони знають, що на сьогоднішній війні аеророзвідка відіграє просто колосальну роль. Велику роль зараз почали відігравати FPV-дрони, так звані, так? Тобто це, умовно кажучи, по-народному дрони камікадзе, які безпосередньо атакують ворожу в основному техніку, хоча й не тільки. Ворог теж їх використовує, тут теж треба сказати, що це в нього, на жаль, їх достатньо багато. І ми використовуємо ці дрони для нанесення таких точкових ударів, дуже ефективних по передовій, і по ближньому тилу ворога. Це дуже ефективний засіб боротьби. І, до речі, от наш батальйон, ми буквально на днях оголосили новий великий збір волонтерської допомоги саме на ці дрони камікадзе, тому що, ну, в середньому один цей дрон, він коштує близько $600, так, тобто, а їх потрібно багато. І от для того, щоб ефективніше палити москів, того, щоб більше було відео з тим, як вибухає ворожа техніка, вибухають ворожі вантажівки і так далі, склади їхніх боєприпасів, от для того, щоб цього всього було більше, можна зайти на нашу сторінку батальйону «Свобода», там є всі реквізити, і підтримати для того, щоб у наших бійців було більше можливостей знищувати ворога. І ми, звичайно, закликаємо українців підтримувати, так, і ми вам дякуємо за ту роботу, яку ви проводите. Андрій, скажіть, будь ласка, а чи помітили ви, можливо, ну, от останнім часом, що ворог якось змінив тактику, ну, враховуючи, що розпочався наш наступ? Ну, дивіться, ворог, звичайно ж, змінює тактику залежно від того, чи він знаходиться в наступі, чи він знаходиться в обороні, чи які задачі перед ним стоять. Ну, це таке, знаєте, ну, тут да, безумовно, вони використовують багато різних тактичних прийомів, не треба думати, що вони не вміють цього робити. Я завжди на цьому наголошую, що ворога треба необхідно ненавидіти, ворога треба і необхідно знищувати. Його треба зневажати, тому що це покидьки, які прийшли на нашу землю нас вбивати. Але його не треба недооцінювати. От недооцінки ворога не треба. Вона ніколи ні до чого хорошого не приводить. Тому, звичайно, вони мають і певний тактичний арсенал, і мають доволі багато різних засобів для ведення війни. Тут не треба себе обманювати. І на сьогоднішній день в основному вони знаходяться в обороні, але, знову ж таки, на деяких напрямках пробують і вести певні локальні якісь наступальні дії. Тобто наразі, я думаю, що, ну, стратегічно, якщо ми беремо взагалі от не конкретну ділянку, там 5-10 кілометрів фронту, а ми говоримо про загалом ситуацію на всьому театрі бойових дій, то, безумовно, зараз вони знаходяться в стратегічній обороні. Тобто вони намагаються втримати ті окуповані території, на які вони зараз зайшли. Це їх основна їхня мета, яка зараз перед ними стоїть. Відповідно, наша мета – це звільнити ці території. Андрію, а можете трошки розповісти про те, як ворог застосовує авіацію? Чи як часто йому вдається, скажімо так, от прориватися, так, крізь нашу оборону? Тому що Валерій Залужний дуже жорстко ставить питання авіації перед нашими партнерами. Ми бачили, напевно, це інтерв'ю його виданню Washington Post. От із цим, як ми справляємося, і як ворогу вдається часто, можливо, от, проривати нашу оборону? Ну, зазвичай вони не прилітають лінію фронту. Тут треба розуміти, що ворожа авіація, вона наближається до лінії фронту і, відповідно, запускає або ракету, яка націлена на землю, так, тобто повітря-земля,
або скидають, наприклад, там керовану авіабомбу, яка теж скидується не безпосередньо над місцем, де вона має вразити, а на певній відстані, і потім уже долітає туди, куди вони її намагаються послати. Тобто дуже рідко буває таке, що вони перелітають, умовно кажучи, в наш тил. Це доволі рідкісне явище. Зазвичай вони діють дуже обережно, вони підлітають на певну відстань, як вони вважають для них максимально безпечно, і звідти роблять пуск. Але це не заважає працювати нашій протиповітряній обороні. Ну, тобто, звичайно, це не означає, що там кожного разу, коли йде виліт ворожого літака, зразу ж його збивають. На жаль, це просто неможливо, але дуже часто вдається, я думаю, всі читають ці новини, і багато разів підрозділам протиповітряним нашим зенітникам, наприклад, нашої бригади, вдавалося збивати ворожі літаки, ворожі гелікоптери, і використовуючи різні засоби для того, щоб це робити. І, власне, ворог тут взагалі треба розуміти, що боротьба в повітрі, вона зараз ведеться не, ну, дуже рідко може бути от прям повітряний бій, коли йде літак проти літака. Весь повітряна боротьба — це коли літак намагається нанести удар по наземній цілі, а відповідно з землі його атакує протиповітряна оборона. Отак виглядає там 99% повітряних боїв. Літак проти літака — це, ну, дуже-дуже рідкісна історія. Напевно, буває, але дуже рідко. Тому що літаки не залітають майже ніколи прямо там кудись далеко в глибокий тил. Звичайно, що те, що говорив Залужний, це 100% я підтримую, тому що нам потрібні літаки F-16, тому що F-16 – це той літак, який дає нам прям переваги, великі переваги. По-перше, він дає можливість нам на далеку відстань здійснювати відповідні удари. Він дає можливість нам боротися з ворожою авіацією на великих прям відстанях. На великих відстанях. Тобто навіть вплоть до того, що F-16 дасть нам можливість збивати оті стратегічні ракетоносці, які запускають по нам стратегічні, ну, ракети дальньої дії. І це все дуже важливо з точки зору нашої оборони і наступу, так? Тобто це дає нам дуже багато переваг. Тому, звичайно, питання, чому там нам досі не передають F-16, це доволі таке болюче питання, тому що зараз вони б нам точно дуже сильно би допомогли в нашому контрнаступі, однозначно. І в захисті наших тилів і наших міст від ворожих ударів. Але все ж таки ми сподіваємося так, що як найскоріше Україна отримає, і союзники і допоможуть нам. Андрію, цікава ваша думка щодо ситуації навколо Запорізької АЕС, тому що, ну, дуже напружена, скажімо так, ніч, напевно, була для всіх українців, хвилюються так люди, і дуже багато повідомлень, чи піде на це Росія, чи не піде. УГУР заявили про те, що Росія запустила ЕПСО, однак все одно лишається ризик, що вони на це можуть піти. Скажіть, будь ласка, що це, для чого це Путіну, враховуючи, що з військової точки зору, так, в військовому плані, це ж нічого не дає? Дивіться, я думаю, що тут треба просто зрозуміти наступну річ. Чи маємо ми готуватися і розуміти, що, на жаль, на превеликий, така імовірність, що ці ублюдки влаштують теракт на ядерну катастрофу на Запорізькій АЕС, чи маємо ми такий момент, ну, не виключати? На жаль, так. На жаль, ми маємо не виключати такий варіант розвитку подій. Ну, розумієте, шукати в їхніх діях якусь логіку, ну, вони вже показали, що вони роблять за ці півтора роки, вони все всім показали. Вбивство мирного населення, катування, обстріли мирних кварталів. Навіщо вони там вдаряють ракетами по будинкам просто, де люди живуть, і так далі. Тобто, яка тут воєнна логіка? Тобто, шукати в їхніх діях логіку, ну, дуже важко, її немає. Це показало, ну, а те, що вони готові йти на такі важкі злочини, ну, підрив Каховської дамби, вона ж теж це показала, що вони готові йти на найважкіші злочини. Тому так, така вірогідність є. Чи буде це зроблено? Це зовсім інше питання. Я, наприклад, наразі схиляюся до того, що ця вірогідність не є там прям величезною. Так? Тобто вона є, на жаль, вона є, але вона не є сьогодні якоюсь прям там критичною, що це станеться. Але ми не можемо цього виключати. І ми маємо до цього готуватися. Тому що я скажу зараз дуже
дай Бог, щоб, ну, очевидно всім, да, щоб цього, не дай Бог, сталося, але навіть якщо вони це зроблять, це не має бути для нас, ну, скажімо так, ми ж не, ну, що, ми ж не здамося після цього, правильно? Ми ж не кинемо все і не підемо додому, якщо вони це зроблять. Ми все одно будемо далі їх знищувати. І ми будемо, напевно, мати, ну, весь світ буде там зобов'язаний на це реагувати, так? Але це не повинно бути для нас чимось таким, що може якось нас зупинити. Тобто все одно ми будемо продовжувати наші дії. Тому в цій ситуації, мені здається, треба просто довіряти своїм перевіреним джерелам інформації, офіційним, так, і розуміти, що багато чого, можливо, і не можна зараз говорити там відкрито, але якщо якась інформація йде, що є така загроза, значить на це треба реагувати, відповідних заходів безпеки треба вживати, і світове співтовариство має на це реагувати. Я думаю, що зараз це перш за все робиться для того, щоб світове співтовариство реагувало на це. Тому що для всіх зрозуміло, що ядерна катастрофа це не є, ну, це питання планетарного масштабу. Вона, радіація не має кордонів. Радіація не має обмежень для поширення. І це питання, яке стосується всіх. І тому, звичайно, коли Росія починає ядерний шантаж, коли вона починає використовувати це як важіль впливу, це те, що повинно мобілізувати світове співтовариство для ще більшої боротьби з цим монстром. І для того, щоб не допустити подібного варіанту розвитку подій. Тому моя точка зору, я вважаю, що панікувати треба, не треба там уже будувати в своїй голові якісь апокаліптичні сценарії, але так, треба враховувати, що, на жаль, ми живемо в такий час, що і навіть і такий момент, ну, на жаль, він є, якась певна вірогідність цього є. Якщо говорять про це українські державні органи і прямо говорять, що є така, такий ризик, значить, є такий ризик. Ще раз кажу, це не означає, що це точно станеться, але чим більше зараз про це, наприклад, говорять, це теж певна робота, я ще раз повторю, це певна робота на випередження. Сьогодні, коли про це голосно говорить на весь світ українська офіційна влада, це певною мірою є і превенція. Чого не сталося. Запитаю так, а от Сі Цзіньпінь та Китай, це запобіжник проти таких дій Путіна? Ну, Китай, треба розглядати на сьогоднішній день, що це країна, яка допомагає Росії фактично по дуже багатьом питанням, крім того, що вона не поставляє на сьогоднішній день в Росію своє озброєння. Це дуже важливо, до речі, що Китай цього не робить. Це не значить, що Китай це робить, тому що він якийсь такий дуже там нас любить чи ще щось, а тому що Китай розуміє, що за цим послідують серйозні санкції західного світу проти Китаю, і для китайської економіки це буде дуже боляче. Тому їм чітко сказали, що оцю лінію не перетинайте, зброю Росії не поставляйте. Вони цього не роблять. Ну, принаймні, поки що вони цього не роблять. І це їх, очевидно, стримує. Стосовно ядерної зброї, я думаю, що тут Китай дійсно має позицію, попри те, що Китай, очевидно, симпатизує, на жаль, ну, але це правда, давайте не будемо себе обманювати, якщо ми подивимося позицію Китаю, риторику Китаю, його позицію в Організації Об'єднаних Націй, майже завжди Китай займає, ну, так, не категорично, але все ж таки більше проросійську позицію. І, ну, на жаль, це реалії. Китай перетворює Росію в свого васала, вже фактично перетворив. І, ну, якби, відповідно, за свого васала час від часу вписується. Але, якщо ми говоримо про ядерну зброю, то мені здається, це питання, де Китай має достатньо категоричну позицію. І мені здається, що Китаю категорично невигідно, щоб була застосована ядерна зброя. З кількох причин. По-перше, тому що в Китаї, в принципі, інша стратегія, яку він використовує на світовій арені, яка не передбачає, знову ж таки, принаймні поки що, використання військової сили, ну, такої не гібридної, а от прямої військової сили, як такого безпосереднього фактора збільшення свого впливу. Все ж таки Китай зараз в основному діє економічними методами, а не військовими, це по-перше. А по-друге, Китай, ну, я думаю, що це всім зрозуміло, і Китаю в тому числі, що якщо буде застосована ядерна зброя, це призведе до того, що цілком можливий стане, ну, глобальний ядерний конфлікт, і
використання, скажімо, певне негласне табу на використання ядерної зброї, воно буде знято, і це призведе до неконтрольованого його застосування, що може в результаті закінчитися, ну, тим, що аж до глобальної катастрофи, тим, ну, яка відповідно теж зачепить всіх. І третій момент, мені здається, що Китай не дуже любить перехід в ядерну площину, тому що сам Китай насправді не є, попри те, що він є економічно гігантом уже на сьогоднішній день, він не є гігантом саме в аспекті ядерних озброєнь. Тобто ядерний потенціал Китаю, він все ще є такий доволі, ну, посередній, порівняно з американським ядерним арсеналом і, на жаль, російським. Тобто саме в цьому аспекті ядерному Китай далеко не є в лідерах. І, відповідно, захід на це поле Китаю невигідний, бо там він не має сильних козирів, саме в ядерних питаннях. Тому, мені здається, вони доволі чітко формулюють, що, ну, так, для, і я не знаю, наскільки це там відповідає дійсності, що Сі Цзіньпін це особисто говорив Путіну, але мені здається, для Китаю це дійсно певний такий момент, який для них є неприйнятним, застосування ядерної зброї. Андрію, якщо дозволите, ще одне питання щодо оборонного потенціалу ворога. Ось попрошу вас прокоментувати ось таку новину. Начальник штабу оборони Британії адмірал Тоні Радекін заявив, що російська армія втратила половину своєї боєздатності. За його даними, минулого року російська армія випустила 10 мільйонів артилерійських снарядів, а в кращому разі може виробляти 1 мільйон снарядів на рік. А також він каже, що Росія втратила 2,5 тисячі танків і в кращому разі може виробляти 200 танків на рік. Ви перебуваєте на Донеччині. Так, от скажіть, будь ласка, чи можна говорити, що ви, ну, ви бачите це там на власні очі, да? От, що у ворога чогось не вистачає? І ось цих боєприпасів, танків. От, як би ви ось ці цифри проаналізували? Ну, дивіться, в мене поле мого обзору, воно доволі вузьке. Тобто ми знаходимося там на конкретній ділянці фронту, відповідаємо за конкретну ділянку. Ворог може сконцентрувати сили на конкретній ділянці, може навпаки не концентрувати. Тобто для того, щоб робити якісь глобальні висновки, треба мати загальну картину. Ця загальна картина, очевидно, є на рівні там нашого штабу, на рівні там нашої розвідки і так далі, яка аналізує загалом ситуацію. Скільки в них на чого знаходиться, скільки в них, яка інтенсивність обстрілів загалом по фронту. Яка у них кількість приблизно зараз чого знаходиться в резерві, що вони можуть залучити зараз, що можуть залучити через деякий час, бо воно ще не готове і так далі. Тобто все це дуже, ну, багато інформації. У мене нема цієї інформації. І якби це логічно. Тому таких глобальних висновків я навряд чи можу говорити. Очевидно, що у них величезні втрати в техніці, очевидно, що у них величезні втрати в особовому складі. Очевидно, що у них уже менше тих можливостей вогневих, які у них були, наприклад, навіть рік назад, умовно кажучи, минулого літа. Це очевидно. Але сказати, от прям по моєму суб'єктивному відчуттю, що у них там зараз прям якийсь супердефіцит боєприпасів, на жаль, я б так би не сказав. Тобто, да, можливо, менше, ніж було рік назад, але все одно ще достатньо багато можливостей є. Тобто, це точно не є та ситуація, коли вони там економлять кожен постріл. На жаль, це не так. Андрію, якщо дозволите, ще одне питання на завершення. От скажіть, будь ласка, ось скільки вже так часу йде повномасштабна війна, можливо, який випадок, можливо, якась історія є в вашому особистому житті, так? Можливо, там у ваших друзів, яка, знаєте, от настільки вас вразила, що залишиться у вашій пам'яті от назавжди? Ой, чесно сказати, цих історій дуже багато. І на щастя, і на жаль, тому що деякі зі знаком плюс, а деякі, на жаль, зі знаком мінус. І хотілося б, ну, я точно не буду цього говорити з певних етичних більше міркувань, тому що це стосується загибелі побратимів. І, ну, дивіться, якщо ми говоримо про ті речі, які запам'ятаються, то, ну, ви знаєте, просто тут треба розуміти одне, що війна – це ситуація, коли це екстремальний досвід. Це екстремальний досвід, і я би бажав би, щоб цей досвід отримало якомога менше людей, насправді. Але просто ми зараз живемо в такий час, коли це обов'язок наш – захищати країну, обов'язок кожного там чоловіка, здорового, який має там відповідне здоров'я, відповідний вік, захищати країну або принаймні бути готовими до того, щоб в будь-який момент це робити.
А моя особиста точка зору, знаєте, я не люблю воєнних байок, я не люблю якоїсь такої зайвої романтизації війни. Нема там особливо нічого романтичного. Там є багато людського героїзму, там є багато справжніх таких звитяжних вчинків. Я час від часу там, наприклад, про це пишу в своєму Фейсбуці, про конкретних людей, яких я знаю, якими я пишаюся, або яких я знав, які, на жаль, вже загинули. Але мені якось не хочеться це переводити в формат, що от є якийсь один випадок чи не один випадок, щось більше запам'яталося, щось менше запам'яталося. І я точно не хочу це якось анекдотизовувати чи романтизовувати. Це все дуже серйозно, це людське життя. І колись, можливо, дай Бог, там в майбутньому, можливо, я там, не знаю, щось буду систематизовувати якось зі спогади. Я думаю, що багато людей це будуть робити. І це треба, напевно, робити, щоб передати цей досвід, цю інформацію там іншим людям, які цього не знали, не бачили. Але зараз якось, ну, я поки утримуюся від якихось детальних таких от розмов про конкретні речі, які мене вразили, тому що це все пов'язано в основному з доволі трагічними подіями. І, ну, якось так. Андрію, з великою повагою до вашої точки зору, я вам дуже дякую за детальний аналіз, дякую за цікаву розмову, за всі ваші відповіді, за те, що ви знайшли та приділили час нашим глядачам. Я також дякую за вашу роботу і всім нашим Збройним силам України. Ми щоденно дякуємо за це. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на Фабрику новин, ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого ви хотіли бачити в наших ефірах. Також я нагадаю, у вас є можливість підтримати Фабрику новин, це можна зробити на нашій YouTube-платформі. І ще раз вам дякую за увагу, все найкраще, до наступних зустрічей. Андрію, ще раз вам дякую.